Новим послом України у США став Володимир Єльченко. Відповідний указ опублікували на сайті Офісу президента. На дипломатичній службі Єльченко вже понад 30 років. Працював у Києві, Відні, Москві. Від 2015 року очолював постійне представництво України при ООН. Попереднього посла у Вашингтоні Валерія Чалого Володимир Зеленський звільнив іще влітку. І відтоді посада залишалася вакантною, оскільки американська сторона не погоджувала нову кандидатуру.